оченята й застигли подив сьогодніження, знову піднявся зрання. 6 година. 10-місячне дитя на диво спокійне. У нас дорога дуже важка, йому він важко переносить дорогу. То ми стараємося виїхати пораніше, щоб сонце ще не так світило, тому що жарко. Раз на тиждень батьки збирають крихітку за 200 кілометрів до столиці, в лікарню. Він наче все розуміє, попереду ще тяжкий день, у якому рано встати і швидко поснідати несмачним безлактозним молоком – це дрібниці. Дуже важко було його привчити до цієї суміші. Це як міл, він безвкусний. При народженні він переношений, ледь не захлинувся в маминих водах, потім лікарі приголомшили вадою серця, а в 4 місяці діагностували дитині гострий лейкоз. Хлопчик переніс уже 5 блоків хіміотерапії. Нині війшов у тимчасову ремісію, і в нього знов повиростали війки та брівки. Після 2-го блоку хіміотерапії у нас вже випали і вії, і брови, і коски. А це вже відколи ось ми вдома, то в нього вже й коски відросли, війки, і бровки. А поки малий підростає, його світ – це лікарняні стіни, голки, аналізи та пункції. За 2,5 години від дому. Біль в душі, як ви знаєте, що просто знайшов його до такій малій дитині. Просто він реально дуже багато пережив. Своїх 11 місяців почти все время провів в лікарні. Дорога позаду. Останніми тижнями Женя навіть почав ходити. І його перші кроки до онкогематологічного відділку. Ми вже надіялися, що нас повністю випишуть. Ми пройшли 5 блоків хіміотерапії. А 8 березня нам вже повідомили, що потрібна точна трансплантація. Без трансплантації хвороба може повернутися будь-якого дня. У якому стані потрапив до них маленький пацієнт, з жахом згадує навіть завідувачка. Він поступив в крайне тяжелому состоянии з гіперлейкоцитозом, більше 300 тисяч лейкоцитів у нього було. І серйозно ми думали, що він, в общем, не переживе. Учитывая, що ребенок до года і група високого риска, це дало повод для того, щоб вирішити, що йому необхідна трансплантація костного мозку, тому що він не утримує, к сожалению, цю ремісію. А поки стан дитини необхідно контролювати. Повсякчас маленького мучать нескінченними ін'єкціями. З венки голкою дістають кров на аналіз. Дитина аж заходиться. У батька, що працює на СТО, є місяць, максимум 2, щоб зібрати необхідні мільйони на трансплантацію від нерідного донора. 3 мільйони. Ну, там, смотря по курсу, нам треба 120 тисяч євро. Ну, курс у нас, він самі всі знають, що воно на даний час, навіть Міністерство охорони здоров'я за 1,5 місяця навіть не розглянуло ще це питання, нашу заяву. То вся надія тільки на те, що на людей і на благодійні організації. Гроші допомагає збирати Українська біржа благодійності. На сайті лише частина суми. Проєкт «Дуже хворий зайчик Женя». Клік «Підтримати». Найменша ваша пожертва, і ви наблизите дитину до можливості вижити. Саме, що страшне во всій цій історії, що да, малыш, он ще маленький, йому нет ще годика. Но уехать на трансплантацию нужно как можно быстрее, потому что болезнь очень сильно прогрессирует. Любая сумма имеет значение, потому что только объединив усилия, мы сможем сохранить жизнь этому малышу. А поки гроші збирають, і любий онук по лікарнях, за нього вдома вболіває та чекає на одужання бабуся. Її вічі і переживання вилилися ось такого вірша. Чому нас спіткувало таке горе? Чому так наш хлопчик заболів? Чому на нього усе зразу, із самих-самих перших його днів? Ти наш хлопчик, зайчик наш милий. Ми тебе любимо більше за усіх. І матір Божу, всі святих благаю, дайте йому здоров'я, дайте сил. Ірина Стороженко, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.